Всіх вітаю! Сьогодні протестую сонячний гібридний інвертор Anergy на 2 кВт 12 вольт. Це комплект з Wi-Fi модулем, ось його модель, 232 інтерфейс, є кабель для його підключення і інструкція. Для підключення по Wi-Fi використовується додаток Smart ESS. Модель інвертора, габаритні розміри, вага 5,8 кг, без коробки, досить багато, як для 2 кВт інвертора. Мої ваги показують 5,9 кг, вага без коробки. Коли я його замовляв, чесно кажучи, я не думав, що він буде скільки важити. Думав, може кілограма 3-4. В нижній частині вентилятори, продувається, по бокам затягує повітря, вниз продувається. Китайці чомусь люблять таку схему продування. Фільтра по бокам встановлені. Дата виробництва 2025 рік. 10-й місяць вказаний. Модель, температурний діапазон від мінус 10 до 55 градусів по Цельсію. Потужність 2000 вольт ампер 2000 Вт. Підключення акумулятора 12 вольт, струм вказаний 140 ампер. Але якщо рахувати 2000 Вт потужність, там виходить близько 180 ампер, враховуючи перетворення. Я думаю, струм має бути більший. Вихід з інвертора 230 вольт, 8,7 ампера. Одна фаза, це рахуємо якраз 2000 Вт, 8,7 ампера. Якщо Power Factor 1, буде 2000 Вт. Вхідна мережа вже 14,6 ампера вказано. Напевно, щоб байпасом він міг пропустити 2000 Вт через себе. І плюс якась потужність йшла на заряд акумулятора, якийсь там 1 кВт. Подивимося, яке буде обмеження споживання з мережі, чи він буде регулювати зарядний струм, має регулювати зарядний струм, щоб не перевищувати певну потужність із мережі, я думаю, цих 14,6 ампера. Максимальний зарядний струм від мережі 80 ампер, це досить багато, за замовчуванням 30 ампер. І зарядний струм від сонця плюс від мережі 120 ампер. І можна підключати сонячні панелі з потужністю 900 Вт, мінімальна напруга сонячних панелей 30 вольт, максимальна 160 вольт. Максимальний charge current, зарядний струм 60 ампер, це по лінії акумулятора, це не по лінії сонячних панелей. Так, китайці часто вказують, краще би вказували, який струм саме від панелей можна брати максимальний. По органам керування вхідна мережа підключається, фаза 0 земля, вихідна мережа, сонячні панелі. Акумулятор підключається, тут клеми, такі як і в ПВМР 3 кВт, треба спеціальні накінечники. Я думаю, сюди десь 35 мм квадратних максимальний кабель можна підключити. Кнопка включення інвертора. Вентилятори бачу 12 вольт 0,43 ампера, це 80 мм вентилятори. Як для 12-вольтового інвертора 2 кВт, великі вентилятори, можливо буде не дуже шуміти. Кріплення до стіни виконується 2 дюбелями. Ще декілька слів по замовленню цього інвертора, по термінам відправки. Я його замовив на Аліекспресі, чекав десь близько 7 днів. Продавець відписав, що немає в наявності, відміни замовлення. Було вказано, що відправка з Європи. І термін доставки там близько 10 днів мав би бути. Продавець каже, нема в наявності, відміняє замовлення. Я пишу, ну може хоч в Китаї є в наявності. Він каже, так, в Китаї є, але не Anergy, а там якийсь їхній суббренд, Aneria, щось таке. Я пишу, ну добре, відправляй хоч такий, почекаємо. І потім десь через тиждень продавець написав, що приїхала партія інверторів в Європу, і він відправить з Європи, і саме Anergy цю модельку. Тому загалом зайняло близько до 20 днів, напевно, от з моменту дати замовлення і коли я його отримав. Я вже бачу ці коментарі, навіщо 12 вольт 2000 Вт, чому не взяти 24 вольти чи 48 вольт, тому що 12 вольт більш універсальна напруга. В даному випадку є потреба у використанні фонового навантаження там 300 Вт, 400 можливо, і щоб була можливість запустити компресор звичайно холодильника, який може споживати під час пуску 1200-1500 Вт інколи. Або, наприклад, запустити насос свердловини і накачати воду 30 секунд, там, хвилина. 12 вольт без питань, якщо нормальний акумулятор буде тягнути. І чому не був вибраний окремо зарядний пристрій, окремо інвертор? Тому що хотілося автоматизувати процес, щоб власник не переключав зарядні пристрої, щоб інвертор заряджав самостійно акумулятор і причому великим струмом. Бо окремо придбати інвертор на 2 кВт, реальних 2 кВт, і зарядний пристрій, щоб він міг заряджати 80 А, по ціні буде коштувати так само, як і цей гібридний інвертор. Він коштував, до речі, в районі $180. Без Wi-Fi модуля було трошки дешевше, доларів на 10, але вирішив придбати, можливо, власник буде користуватися. Я розберу інвертор, покажу, що всередині, але спочатку вирішив підключити до блоку живлення, перевірити, що хоча б він працює. Значить, бачимо, є підключення RS485, RS232. 232, оце сюди підключається, напевно, якраз Wi-Fi адаптер, цей перехідник. А от 485, напевно, можна підключити комунікацію з акумулятором. 12-вольтові акумулятори рідко мають інтерфейсний кабель 485. Але якщо зібрати на базі, наприклад, G-Kong BMS, особливо ця версія 19 останні, то там, в принципі, повноцінно має працювати 485 інтерфейс. Провода сюди виводяться і кришка закривається. Такі масивні клемники для підключення силової частини 230 вольт. По лінії акумулятора, в принципі, клемник також нормальний, лише він, знаєте, сильно втоплений. І накінечники мають проходити через корпус, щоб дістати до клемника. Плюс-мінус. Включаю лабораторник, подивимось заодно споживання. Кнопкою, значить, інвертор відключений, включаю.
засвітився. Дивимось на споживання. 2,2 ампера, 230 вольт на виході, 30 Вт споживання. Для 2 кВт інвертора трошки забагато. От знаєте, коли ви використовуєте окремо інвертор автомобільного плану, окремо зарядний пристрій, там 2 кВт інвертор споживав би десь 15 Вт приблизно. Тут ми жертвуємо холостим ходом, бо він завищений порівняно із інверторами автомобільного плану. Ну, але що поробиш, як то кажуть. Давайте в залежності від напруги акумулятора порівняємо, чи споживання буде змінюватись. 12 вольт, 28 Вт, трошки зменшується, 11 вольт, 27 Вт, 10 вольт. Там вже помилка четверта моргає. Це налаштовується в залежності від порогів акумулятора. Ця помилка четверта, вона також буде змінюватися. Все, відключив вихід, що акумулятор розряджений. Піднімаю напругу на акумуляторі 13,5 вольт. Я думаю, зараз має включити свій вихід. Так, повернув напругу на виході. Збільшую, давайте до 14 вольт подивимось. Трошки зростає споживання. 32 Вт споживання. У мене зараз навантаження ніяке не підключене, а вентилятори постійно обертаються. Не лише під час включення інвертора, а постійно на таких легеньких обертах буде постійна продувка, щоб не перегрівалися компоненти всередині. І мене інколи запитують, що буде, якщо акумулятор зникне, інвертор працює, там же транзистори постріляють. Давайте, відключаю, відключився. Меню в інвертора класичне, на багатьох інверторах використовується таке меню. Я не буду детально зупинятися по параметрам, але подивлюся, можливо, тут якісь будуть певні функції цікаві, то на них я зупинюся детальніше. Відключив інвертор кнопкою, і він не одразу вимикається, вже секунд 30, напевно, працює. Зараз подивлюся. Напевно, продуває свій корпус і тоді відключиться. Так, десь хвилини півтори, напевно, продував і тоді аж відключився. Цікаво. Зняв верхню кришку, подивимося на внутрішнє виконання інвертора. В принципі, така класична схема ось такого плану. Не буду детально зупинятися, вже багато разів про неї розповідав. Подивимось детальніше на виконання. Дисплей зафіксований, приклеєний до передньої кришки. Значить, по схемотехніці. Якщо комусь цікаво, 0 вхідний і 0 вихідний об'єднані. Бачимо спільна доріжка. Об'єднаний 0. Якщо у вас фазозалежний котел, буде працювати без проблем. 0 буде потрапляти із входу на вихід. По вхідній частині не бачу жодних фільтрів, дроселів. Як знаєте, класично, от є якийсь еміфільтр. Конденсатори лише є. Якогось дроселя хоча б немає. Бо часто є і тут, наприклад, і десь далі. Дроселя тут вони спростили максимально вхідну частину, тому може трохи фонити в мережу під час заряду акумулятора особливо. Є два силових реле, одне відключає, подає мережу, а це на вихід на навантаження відключає у випадку перевантаження. Обидва на 40 А, в принципі, нормально, цілком достатньо. Немає окремої плати з процесором, під 90 градусів зазвичай встановлюється окрема така плата. Процесор спаяний на основній силовій платі в тій частині. Ось там видно процесор знизу. Силові високовольтні транзистори 9 штук фірми CR Micro на 40 А 600 вольт. Нормально для 2 кВт, без проблем. Часто на цьому високовольтному радіаторі поєднується MPPT-контролер, з цієї сторони транзистори впаються і діод, але тут він на окремому радіаторі, там сховані транзистори і діоди. Напруга із сонячних панелей потрапляє на цей клемник, далі двома проводами силовими по 10 АВГ підключається транзитом, йде в цю сторону, і тут вже у нас MPPT, здається, тут контролер, це не шим-контролер. Значить, в нас на тому радіаторі MPPT-контролера встановлено два транзистора і два діода. Транзистори CR Micro на 200 вольт і 120 ампер, здається. І, відповідно, вони включені в паралель, напевно, бо тут один MPPT. І, відповідно, два транзистори в паралель по 110 ампер. Не знаю, який вони струм розрахували, робочий для цих транзисторів. Може, і 50 ампер по сонячних панелях можна підключити. Подивимось, потестую. Це діодна збірка із двох діодів. Там всередині два діода по 15 ампер, якщо правильно подивився. І, типу, діод виходить на 30 ампер один, і їх там у нас два штуки. Два діода, дві збірки діодні і два транзистора. Тому такий масивний MPPT-контролер виходить на окремому радіаторі зі своїм температурним датчиком. Тут низьковольтна частина у нас вимірюється температура і високовольтний радіатор окремо температурний датчик. І взагалі, знаєте, от виходячи з цього провода, що 10 АВГ, це там 5 мм квадратних, він може пропустити 30-40 ампер струм, то, можливо, вони дійсно розрахували, щоб при 30 вольтах вхідної напруги з MPPT можна було взяти 30 ампер струм і отримати 900 Вт потужності і сонячних панелей. Хотілося б в це вірити.
Я думаю, спробую підключу, подивимось, скільки максимум, який струм візьме MPPT контролер. Низьковольтні конденсатори 4700 мікрофарад 35 вольт, тут 2 штуки і тут один. Високовольтний 330 мікрофарад на 500 вольт, одна штучка. І по MPPT ще окремий конденсатор стоїть 680 мікрофарад 200 вольт. Дросель для зладжування синусу разом з конденсатором. В принципі, такий величенький, на 2 кВт має вистачати. 2 PV-Boost індуктори на 900 Вт. Взагалі, таке враження, що з великим запасом. Можливо, є ревізії, де 2 MPPT-контролера, тому все дублюється одразу, щоб можна було невеликі зміни внести і використовувати одразу як плату з 2 MPPT-контролерами. Силовий трансформатор на 2 кВт, я думаю, без проблем. У PowerMerів 3 кВт, приблизно такий самий по розміру трансформатор. Ну і взагалі в плані охолодження на 2 кВт цілком достатньо. І високовольтної, і низьковольтних радіаторів, і враховуючи вентилятори, що тут 80 мм, вентилятори буде вистачати цілком. Як я вже показував, що вентилятори під час включення працюють на невеличких обертах, буде постійне продування, щоб не перегрівалися компоненти. І бачу, що вони 4-провідні. Є 4 проводи, значить є і вимірювання обертів, і регулювання по шим-сигналу. Відповідно, я думаю, що немає резону там замінювати вентилятори, щось перероблювати. І так буде нормально регулювання обертів, щоб інвертор був холодний. Ну, а хто дуже хоче, звісно, що можна перевернути вентилятор, щоб догори дули і там якісь отвори зробити. Як я робив у PowerMer 3 кВт, але не впевнений, що це потрібно, так як це 2 кВт, не така велика потужність. На передній панелі інтерфейсна плата для Wi-Fi модуля і підключення до плати BMS. Виробник в інструкції показує розпіновку цього 485-го інтерфейсу, як його підключати до акумулятора, як налаштовувати акумулятор. Але, повторюся, мало які є акумулятори 12-вольтові з інтерфейсом 485 чи каншина. Тому, скоріш за все, якщо ви будете використовувати такий інвертор, то без комунікації. Або якщо зберете самостійний акумулятор, то можете зробити комунікацію. І в залежності від налаштування типу акумулятора, тут буде комунікація чи не буде. Це кислотні, наприклад, акумулятори. Юзер – це, якщо ви самостійно виставляєте напруги заряджання, основний, буферний, заряд відключення. Не сильно знаю, чим відрізняється LIB режим, бо написано without communication, без комунікації. І причому так само налаштовується 26, 27, 29 параметри, як і тут. Можливо, трошки по-іншому буде заряджатися акумулятор, інший алгоритм. А так, якщо у вас є комунікація P-Tech, можна вибрати режим Li2 або Li4, якийсь інший режим комунікації. Зняв пластиковий короб, щоб виміряти оберти вентиляторів. Такі вентилятори. Давайте подивимося, що низьковольтні транзистори. MOSFET-транзистори K100 E10N1. Це, здається, Toshiba транзистори 100 вольт, 100 ампер. В одному плечі 4 штуки і в іншому плечі по 4 штуки. Холості оберти вентиляторів після включення інвертора без навантаження 1930 обертів. Загалом шум від них мінімальний на таких обертах. Але це явно високооборотисті вентилятори, тому зараз спробую перевірити максимальні оберти. До речі, якщо зупиняє вентилятор рукою, він видає помилку. 14-та помилка. У мене зараз відключений зумер, так би він пищав, що є помилка. Примотав до температурних датчиків свої датчики, вимірюю температуру. Зараз спробую нагрівати феном, подивимося, чи буде вискакувати помилка, і оберти вентиляторів мають збільшитись. Нагріваю датчик основного високовольтного радіатора. Дивимося на температуру. 60 градусів. І обидва вентилятори почали обертатися на високих обертах. Нагрів до 80 градусів, інвертор видав помилку. Це я включив зумер, перша помилка. І оберти 5000, це, напевно, максимальні оберти. Вентилятори трохи продули, бачимо, оберти зменшуються. Зараз спробую подивитися, чи будуть змінюватися оберти в залежності від температури. По ідеї, мають зростати 45 градусів, 48. Так, оберти зросли, 2300 обертів, 70 градусів, і потім включилися більші оберти. Складно плавно нагріти. Датчик, я думаю, швидко там перепад температури виникає. Явно, що є регулювання обертів в залежності від температури також. І думаю, буде регулювання також в залежності від навантаження. На 4000 обертах шум вже більше помітний, але загалом не сильний. Оці мінімальні оберти 1900 обертів для легенької продувки вони обрали досить вдало. Реально вентиляторів майже не чутно, а продувка буде. Нагріваю тепер низьковольтний, 55 градусів. Бачимо, збільшились оберти, 2200 обертів. І потім температура дійшла до датчика 4800 обертів. Також є регулювання. Ступінь регулювання подивимось. Мені здається, при зміні навантаження там будуть плавніше регулювання обертів. Нагрію до спрацювання захисту, я думаю, буде градусів 80, як і по основному радіатору, по високовольтному.
80 градусів, на дисплеї помилка, так, відключив вихід. І причому спочатку висвічується помилка, просто що перегрів, а далі, якщо температура зростає ще десь до 90 градусів, то спрацьовує захист і інвертор відключається повністю, відключає свій вихід. І датчик MPPT давайте перевірю. Так, зросли оберти до максимальних. Висвічує помилку спочатку. Якщо температура не зменшується, зростає далі. Відключив вихід. Розмістив свої температурні датчики, щоб тестувати під навантаженням. Низьковольтний радіатор вимірюю, високовольтний, ось в цьому місці датчик. Дросель вимірюю також і один датчик на трансформаторі. Підключив інвертор до акумулятора, використовую просто 8 комірок від 280 Ах, по 4 з'єднані послідовно, і ці два комплекти в паралель включені, щоб був рівномірний розряд, бо це 24-вольтовий акумулятор. Значить, встановив запобіжник 200 А і провода для підключення 25 мм квадратних. Силові провода від акумулятора заходять на клеми, опресовані, накінечник щось типу NSHV використовую. По входу від мережі встановив автомат 16 А. Інвертор вже більше години працює в холостому ходу, без навантаження. Ось такі температури, 27 градусів найбільша температура високовольтного радіатора. Інвертор продувається постійно, тому температури невеликі загалом. Синус, до речі, на виході з інвертора чистий, красивий, без спотворень. Напруга 232 вольта. Зараз підключу навантаження 500 Вт на вихід інвертора. Бачимо 560 Вт і оберти вентиляторів збільшилися. Шум став більш помітний. Це, напевно, оберти близько 3000 обертів. І якщо відключаю навантаження по виходу, то вентилятори зменшують оберти секунд через 10-15. Загалом нормальний алгоритм, що в нас і в холостому ходу продувається, і є контроль від перевищення температури, і плюс, чим більше навантаження, тим більші оберти, щоб інвертор не перегрівався. Повертаю навантаження 500 Вт, синусоїда взагалі не спотворюється, немає ніяких коливань. Струм, який вимірює інвертор по лінії акумулятора 44 А, по кліщу в мене 46 А. Навантаження у ватах по виходу інвертора 540 відображається, по моєму ватметру 560. Є певна похибка, не скажу, хто з них точніше вимірює. Ну, якщо приблизно порахувати коефіцієнт корисної десь 93-94% плюс-мінус. З навантаженням 560 Вт інвертор працює вже 10 хвилин. Холодний, 29 градусів низьковольтний радіатор, найбільші температури. Виробник міг би трошки і менші оберти зробити вентиляторів, щоб інвертор був трошки тихіший на менших навантаженнях. Але з іншої сторони, у мене температура в приміщенні зараз 20 градусів, а якби це було 40 градусів температура зовнішнього середовища, температури були б більші, коли фільтра трошки заб'ються. І якщо інвертор встановити вертикально, також йому трошки складніше прокачувати повітря. Я не встановлю вертикально, мені незручно, і інвертор буде використовуватися саме в такому положенні горизонтальному. Тому виробника загалом можна зрозуміти, що було менше гарантійних випадків, краще продувати, щоб інвертор був холодний і не виходив з ладу. Давайте спробую більше навантаження в районі 1000 Вт. Дивимось, 960 Вт. Синусоїди, до речі, трошки вершини обрізаються. Оберти вентиляторів значно зросли. Це, напевно, в районі 4000 обертів. Здається, це не максимальний, але вже шум суттєвий. В приміщенні знаходиться, з інвертором вже буде не дуже комфортно шумить досить суттєво. Ось так виглядає синус, вершини трошки зрізані, але загалом начебто не критично. Струм по лінії акумулятора 81 А, по кліщам 82,4. Коефіцієнт корисної дії приблизно в районі 93%. Значить 924 Вт, на моєму вольтметрі 955. Досить точно вимірюю напругу на акумуляторі 12,6 вольт, 12,6 це вимірюю на вхідних клемах. З навантаженням майже 1000 Вт працює інвертор вже 10 хвилин. Загалом холодний, температури по низьковольтному радіаторі 40 градусів, високовольтний радіатор, трансформатор, дросель не сильно прогрівається. Загалом все добре. Збільшу навантаження, напевно, одразу до максимального в районі 2 кВт. Підключаю більше навантаження в районі 2 кВт. Ми бачимо, як синус обрізався. 1760 Вт. Струм по лінії акумулятора 167 А. Вентилятори це вже на максимум працюють точно. Оберти трошки більші, напевно, ніж були на 1000 Вт. Трошки збільшилися. 218 вольт на виході. Бачимо, синус обрізається. Це йому вже тяжко працювати. І спрацював захист. Дивіться, 7-ма помилка. Захист по перевантаженню. Секунд 10, напевно, попрацював з навантаженням 1700 Вт. Невелике навантаження, але от нагадую, що у нас на табличці вказаний струм 140 А по лінії акумулятора. Можливо, треба, щоб напруга з акумулятора була більша, вольт 13, там 14, бо в мене зараз невелика.
Напруга з акумулятора. Акумулятор все-таки трошки просівший. По лінії акумулятора 12,2 вольта. Ну і бачимо, як на виході напруга просаджується. Це йому вже складно йому так тримати 1550 Вт навіть зараз навантаження. А ви знаєте, напевно, він автоматично напругу на виході знизу 210 вольт, бо синус став трошки по-іншому виглядати і навантаження зменшилось. Це він перейшов на меншу напругу, самостійно перейшов. Я заряджу акумулятор і спробую потім трошки з більшою напругою, бо все-таки струм суттєвий. Але бачимо, що витягнути 2000 Вт з нього це буде складно зробити. Підключив трошки менше навантаження, десь 1500 Вт. Ну, подивимось. 1500 Вт, так. Синус знову нерівномірний, обрізаний. Напруга на виході, до речі, 230 вольт. І тут 228. В принципі, напруга співпадає, напруга не обрізає. 137 ампер. Ну, мав би тягнути. Заявлено 140 ампер струм. І причому, дивіться, 72% лише на виході навантаження відображає. 1,45 кВт, 137 ампер. Так, в принципі, справляється. Я думаю, що буде тягнути. Якраз це його максимум 1,5 кВт по виходу. І по синусу зрозуміло, що він обрізається. Такий стає не дуже і синус. Так, щоб нормально, то виходить 1000 Вт без питань. А більше це вже так трошки компроміс, що страждає якість синусоїди. Але загалом не критично. Це при напрузі по лінії акумулятора 12,3 вольт. З навантаженням 1500 Вт інвертор працює вже 12 годин, температури стабілізувалися, найбільша температура на низьковольтному радіаторі 86 градусів, високовольтний радіатор 37, трансформатор 42 і дросель 31 градус. Воно і відчувається навіть по теплому повітрю, де високовольтні транзистори бачимо 30 градусів, а де низьковольтні 34, гарячіше повітря 38, навіть бачимо 40 градусів в верхній точці. Тому найбільше гріються низьковольтні транзистори, причому сам корпус холодний. З усіх сторін, тут де дросель, холодний, а низьковольтні транзистори, там у нас найбільший струм, відповідно найбільший нагрів. Високовольтні транзистори в нас вибрані з запасом, там струм 40 А, вони в лайтовому режимі працюють, а низьковольтні мають великий струм 140 А, тому і нагріваються. Якщо навантаження відключаю, синус стає рівний, красивий. І, до речі, от я передивився відео, як інвертор намагається нас обхитрити, скажімо так. Коли я давав велике навантаження, яке він не вивозить 1900 Вт, 1700, він реально скидав напругу до 210 вольт, потужність зменшувалась до 1500 Вт, все одно йому там щось не подобалось, і він відключався по аварії, але він намагався нас обхитрити. Тому що чим менше напруга на виході, відповідно потужність зменшується також, і він її зможе тоді тягнути. Я відключив навантаження, секунд 30, напевно, інвертор обдув, і перейшов на ці мінімальні оберти. Хоча температура ще 73 градуса на низьковольтній частині. Можна було би трошки довше продути, щоб опустити температуру ще. Зараз спробую ще запуск насосу свердловини, 1400 Вт номінальна потужність, і пускова може доходити до 3 кВт, навіть і більше. Якщо запустить, все добре. Холодильник не бачу резону тестувати, якщо запустить насос. Якщо насос не запустить, тоді ще спробую холодильник, не інверторний, звичайний компресор. Бо звичайний компресор в районі 1000-1500 Вт може бути пускова потужність, але не більше. Підключаю насос свердловини. Бачили, як синус просів 1500 Вт. Качає, напруга на виході 228 вольт. Там трошки зараз води накачає і відключиться. Все, відключився. Загалом накачав без проблем, трошки йому, можливо, було тяжко під час пуску, але в помилку не випав, все добре, справився з задачею. Зараз поставлю акумулятор на заряджання. Тип акумулятора вибрав Li Battery і вручну налаштовую напругу заряджання. Струм з мережі поки ставлю 10 А. І напруга основного і буферного заряду 13,8 виставляю. Заряджаю без БМС, але контролюю напругу по коміркам. Акумулятор був збалансований, тому все буде нормально. Напруга відключення виставив 11,5 вольт. Є деякі цікаві функції і режими роботи інвертора, такі як робота з генератором, вказано, що може бути окремо, бо зазвичай встановлюється режим APL, щоб він більш-менш працював з генератором, а тут окремо
є режим генератора. Я думаю, спробую роботу з генератором заряджання акумулятора. Тип батареї, нагадую, зараз Slip Battery стоїть. Можна було, в принципі, юзер встановити. Я думаю, між ними різниця невелика. А режим з комунікацією не виставляю, бо поки в мене немає БМС з комунікацією під цей інвертор підключити. Інші параметри загалом схожі до більшості інверторів, я на них детально зупинятися не буду. Ось цікавий параметр, 32-й Bulk Charging Time. Скільки буде тривати основний заряд в хвилинах. Можна виставити 5 хвилин, від 5 до 900 хвилин максимально. Цікавий параметр, можна обмежити заряджання акумулятора по часу. І є режим активації літієвої батареї. Це коли в нас БМС відключило акумулятор від інвертора. Щоб запустити БМС, подати струм заряджання, можна або автоматично, або в ручному режимі включити параметр, і інвертор подасть напругу на акумулятор і тим самим запустить БМС і почнеться заряджання акумулятора. І можемо задати максимальний розрядний струм для акумулятора. За замовчуванням цей параметр відключений. І можемо виставити значення, дивимося, яке максимальне 500 А можна виставити. Може, якщо ви виставите 500 А, то він і 2 кВт потягне. Не думаю. Встановлю, наприклад, 20 А і при перевищенні цього струму інвертор має відключити навантаження. Включає навантаження, десь 50 А має бути, 47. Бачимо 21 помилка. Ні, не відключає вихід. Якщо я включу зумер, то він буде просто сигналізувати, що є перевантаження по лінії акумулятора. Загалом режим корисний. Якщо у вас слабенький акумулятор, наприклад, який може забезпечити лише 100 А, то обмежуємо на рівні 100 А і буде сигналізувати, що ви хочете від акумулятора занадто великий струм. Подаю автоматом вхідну напругу на інвертор. Побачимо, як синхронізуються синусоїди. Жовта – це синусоїда з інвертора, а синя – з мережі. Зараз інвертор має свій синус підтягнути до синусу з мережі. Включив. Бачимо, відбулася синхронізація і має підключити, подати напругу для заряджання акумулятора. Не одразу підключає напругу. Цей весь час тримає синхронізацію синусу до синусу мережі, але мережу ще не підключає. Все, подав мережу байпасом і почався заряд акумулятора. До речі, добре, що видно споживання з мережі. І по сонячному входу це одночасно, напевно, відображає, і по EC. 110 Вт споживання з мережі. Мій ваттметр, до речі, 133 Вт показує споживання. Я виставив 10 А струм заряджання, бачимо фактичний струм 7-8 на дисплеї інвертора. По кліщам струм коливається в районі 8, 9, 10 А. З такою потужністю і струмом заряджання вентилятори на мінімальних обертах працюють. До речі, зарядний струм можна від 2 А виставляти. Давайте 5 А спробую, бо деякі інвертори менше 10 А не заряджають. Бачимо, відображає 2-3 А. Це значить звук вентиляторів при струмі заряджання 10 А. Мінімальні оберти, не сильно шумлять. Давайте збільшимо до 20 А і бачимо, що можемо змінювати з кроком 1 А. Це зручно для деяких акумуляторів може знадобитись. Давайте 20 А. Послухати, як шум буде відрізнятися. Так, збільшились оберти, але трошки незначно. З мережі вже споживання 280 Вт. Зарядний струм на дисплеї коливається від 15, скажімо так, до 20 А по кліщам. До речі, також є коливання, він нестабільний. Бачимо від 15 до 20 А. Зарядний струм 30 А. Цікаво, наскільки будуть зростати оберти по мірі. Пропорційно зростає, не сильно, в принципі, 30 А. Незначний шум. На дисплеї бачимо струм 28 А, по кліщам 25-27 коливається. Давайте зарядний струм 50 А виставляю. Це вже суттєвий струм. І оберти збільшились так. Але ще начебто не максимальні. Бачимо споживання з мережі 637 Вт, по моєму ваттметру 680, в принципі нормально. Струм на дисплеї 47 А. І на кліщах 46, 47, 45 коливається. Ось такі температури, до речі, при заряджанні струмом 50 А. Звісно, це хвилин 5 недовго заряджає, але я підніму вже до максимального значення і там подивимося, які будуть температури. Думаю, що сильно нагріватися не буде. Давайте одразу спробуємо максимальний струм 80 А заряджання від мережі. І оберти вже максимальні. Так, вже шум суттєвий. Споживання з мережі відображається 1,05 кВт, в мене 1,1, є трошки похибка. І струм на дисплеї коливається в районі 75, 77, 78. І по кліщам 75, 76 А є трошки розбіжність. Синусоїда зараз транслюється із входу на вихід байпасом, тому значного спотворення не може бути, лише через певні фонові завади під час заряджання. Там бачимо, є такі невеличкі голки, жовтим кольором видно, але в принципі не критично.
Якщо байпасом у нас з'являється ще фонове навантаження, даю 1 кВт, дивимося 73 А, струм в принципі не зменшився, даю ще навантаження і вже зарядний струм 37 А 40. Інвертор регулює, він не дає брати з мережі більше, ніж, зараз подивимося, яке значення. З мережі максимальна потужність 2,3 кВт, але тут більше треба дивитися на струм навіть 10 А. Напевно, це максимальний струм, який бере інвертор з мережі. Тому що якщо міг би брати з мережі більший струм, то мав би заряджати більшим струмом також. А так у нас 40 А. Зменшую потужність і струм зростає. Якщо зростає струм, оберти збільшуються. А якщо байпасом, відповідно, навантаження більше, то оберти можна вентиляторів менше робити, бо не такий великий нагрів буде інвертора. Хоч вони тут на шильдику вказали, що струм може бути 14,6 А з мережі, але по факту бачимо обмеження на рівні 10 А. Добре, залишаю акумулятор заряджати струмом 77-78 А і подивимося, як нагріється. Думаю, що сильно не нагріється поки що. Температури вказують, що сильного нагріву не буде. Невелика потужність, загалом 1100 Вт з мережі. Гарний павер-фактор на такому навантаженні 0,98, майже активне навантаження. Вже годину акумулятор заряджається, температури ось такі, не ростуть, 37 градусів максимальна температура. Інвертор холодний. Зараз акумулятор заряджається і побачив ще такий цікавий параметр 10-й автобайпас. Значить, може бути автоматичний режим або ручний режим. Зараз у мене включений автоматичний режим і перемикач інвертора включений також. Бачимо, що байпас іде транзитом, якби звичайна робота інвертора. Якщо я відключаю перемикач, то байпас все одно залишає живити навантаження і йде заряд акумулятора, навіть з відключеним перемикачем. Якщо напруга зникає, інвертор вимкнеться повністю і не включиться із відключеним перемикачем. Навіть якщо мережа буде йти, подаватися на інвертор, ні заряджання акумулятора, ні байпасом, нічого не буде йти, цей перемикач повністю відключає інвертор. В інших гібридних інверторів в більшості цей перемикач, навіть якщо відключений і є мережа, відбувався заряд акумулятора. Тут так не відбувається. З відключеним перемикачем заряджання акумулятора немає. Відповідно, якщо в нас вибраний ручний байпас, інвертор якби працює байпасом, є мережа, є заряджання акумулятора, ми відключаємо кнопку, і в нас байпас зникає, він не буде транзитом іти в ручному режимі, тільки в автоматичному буде прокидати з відключеною кнопкою. Ну, така особливість, просто на інших інверторах я не зустрічав такий режим роботи. Акумулятор повністю зарядився, коли йде основний заряд, світлодіод Charge моргає, коли світиться вже, то це буферний режим. Цей акумулятор на 12,8 вольт і його ємність, враховуючи паралельне з'єднання двох груп, 560 Ампер-годин. Це досить велика ємність. І при зарядному струмі 75, Ампер 77, повністю заряд від 0 до 100% буде займати близько 7-8 годин. Що для такої ємності загалом непоганий результат. Енергоємність акумулятора 7,2 кВт-години. А якщо у вас акумулятор 12,8 вольт 100 Ампер-годин, літій залізофосфатний, можна налаштувати зарядний струм 50 Ампер і заряджати за 2 години. Так, він буде нагріватися, якщо це закритий корпус герметичний, але в принципі це допускається. Просто буде нагрів. А якщо у вас немає потреби в заряджанні за 2 години, можна виставити зарядний струм, наприклад, 35 А і заряджати за 3 години. Це буде такий лайтовий режим для акумулятора. По завершенню заряду інвертор споживає з мережі близько 35 Вт. І як усі гібридні інвертори, споживання струму з мережі значне 0,8 А, але так як павер-фактор 0,17, то у нас виходить 35 Вт, а не 200 Вт, якби це було просто напругу множимо, як для кол постійного струму. Тут нам ще треба домножувати на павер-фактор 0,17-0,19 коливається. Можливо, коли взагалі не буде протікання струму, коли акумулятор насититься максимально, то тоді споживання зменшиться десь до 25-30 Вт, я так думаю. В інструкції до інвертора, до речі, вказано, що потужність Rated Output Power 2 кВт. Я думаю, що інвертор зможе забезпечити таку потужність, коли будуть підключені сонячні панелі. Тому я буду тестувати МППТ, подам на нього напругу із блоку живлення, і я думаю, він забезпечить 2 кВт. Додасться потужність від МППТ. До речі, в інструкції вказано, що МППТ максимальний струм може бути 30 А по сонячних панелях. Тому я буду підключати блок живлення. От 30 вольт, 30 А. Спробую, має бути 900 Вт. При більшій напрузі, звісно, також буде працювати. Якщо 100 вольт подати, 100 вольт на 9 А буде 900 Вт потужність. Давайте, до речі, перевірю навантаження близько 2 кВт. На зарядженому акумуляторі зараз 13,9 вольт на акумуляторі. Даю навантаження 1850 Вт. Синус так само викривляється, але напруга трошки більша, тому подивимось, може так потягне. 227 вольт. Бачимо, як він автоматично, хитрий інвертор, скидає напругу, щоб зменшити потужність на виході. 1620 Вт.
але йому це не допомагає. Все, тоді пробую з МППТ разом. Підключив на МППТ напругу з блоку живлення, використовую такий блок живлення, 30 вольт максимальна напруга, струм 50 А. Виставив зараз напругу 25 вольт, подивимось, від якої починає працювати МППТ. 27 вольт. Початок роботи. Струм я обмежив. Бачимо, інвертор починає брати струм з МППТ 6 А. І ця енергія йде на заряд акумулятора. Збільшив струм на блоку живлення і бачимо, інколи до 34 А навіть доходить струм. Відповідно, краще не підключати панелі більше 30 А. Зараз на МППТ подається потужність в районі 650 Вт. Спробую, чи з такою додатковою потужністю зможе потягнути навантаження на виході 2 кВт. Дивимось навантаження 1,8 кВт. Синус просаджується 670 Вт, але все одно просідає 210 вольт. Все, відключився по перевантаженню. Навіть МППТ не вистачає. Давайте ще раз пробую. 700 Вт, 1850 на виході, 640 береться з МППТ. В принципі, наче тримає 223 напруга на виході, хоча знижується. Видно, напруга знижується і 680-700 Вт береться з МППТ. Значить, не тягне. 7-ма помилка, навіть з додатковою потужністю по МППТ. Зафіксував інвертор на 47 А, 50 бере. Так, треба швидко зменшувати, це вже занадто. Бачимо, немає ніякого обмеження по струму в інверторі. Це ще раз доводить той факт, що не можна підключати панелі на більший струм, ніж розрахований інвертор. Бо він може загратися і взяти і 50 А. Добре, що тут є запас по транзисторах. Вирішив ще раз провести тест, тому що там частково акумулятор заряджався від МППТ і, можливо, занадто велика потужність йшла на заряджання акумулятора. Я зараз обмежив струм заряду 10 А на акумулятор, це 133 Вт. МППТ може дати більше, і, відповідно, буде вистачати точно потужності, якщо інвертор тягне. Дивимось, подаю навантаження, 700-600 Вт береться з МППТ, загальне споживання 1800 Вт, це потужність МППТ. Бачимо, секунд 10 він тягне, далі зменшує напругу, хоче зменшити собі навантаження, хоча 600 Вт береться з МППТ. 210 вольт і, я думаю, відключить так само 1500 Вт лише. Ну, в такому випадку не відключає навантаження, але ще скинув до 1550 Вт. Навіщо йому 210 вольт давати на виході? Бо по його алгоритму він не витягує. Так, то, звісно, працює 600 Вт з МППТ, на виході 1550 він скинув. Так, йому вистачає, але все одно це ненормально, заявляючи 2 кВт. А я йому зараз збільшу ще потужність, значить 130 Вт йде на заряджання акумулятора, включаю тепловентилятор на 500 Вт. І додаю ще загальне споживання 2100 Вт, 600 Вт береться з МППТ, мав би тягнути, дивіться, який синус обрізаний, напругу скидає так само йому. Типу тяжко, все, перевантаження. Не тягне. Не тягне навіть з МППТ додатковою потужністю по МППТ. Завів генератора, зараз спробую заряд від генератора, режим APL стоїть. З генератором, скоріш за все, треба працювати в режимі APL або спеціальний режим там GEN є. Перевіримо, чи в них є якась відмінність. Значить, синім кольором це синусоїда від генератора. Вона така не ідеальна, але більш-менш. Це звичайний генератор, не інверторний. Вихід з генератора я не занулював, не заземлював, нічого не робив. Тому, якщо подивитися індикатором, що в нас і на фазному проводі якби буде фаза, і на нульовому так само. Немає чіткої фази нуля. Напругу з генератора я ще не подав. Стосовно підключення до мережі, якщо затискаємо цю кнопку Up, у нас з'являється 90 секунд підключення до мережі. Через 90 секунд вивчає інвертор мережу і потім підключається. Давайте я, так як у нас буде тут багато переключень, я зменшу до 10 секунд. Цього буде достатньо для тестів. Струм заряду я, до речі, виставив 80 А, типу має бути споживання близько кіловата, значить подав мережу. Бачимо, як інвертор намагається тримати свій синус біля синуса з інвертора. Поки що не підключається. 10 секунд вичікує і має підключитися, почнеться заряд. Генератор у мене на 7 кВт. Поки що не підключається. Так, частота трошки плаває, 49-50 Гц. Але загалом не критично. Можливо, треба все-таки режим GEN, що в режимі APL він не хоче. Ну, давайте спробуємо. Все-таки я 10 секунд виставив. Мав би підключатися. Давайте от режим APL. Змінюю на генератор. Приміняю. Можливо, таке закладено обмеження, що лише в режимі GEN буде працювати. Підключив байпас.
Ну і в режимі заряду акумулятора зараз побачимо, наскільки синус буде спотворюватись. Ну, це проблема якби з усіма інверторами такого плану. Що інвертор вносить завади у АВР-генератора і змінюється і напруга. Бачимо, напруга коливається, але заряджає 77 А, 78 максимальна потужність. Загалом все добре, не критично. Але цікаво, що в режимі APL не хотів працювати. Треба режим GEN. Давайте зміню на APL і одразу відключився. Ну так, виходить, що якщо у вас є окремий режим генератора, то використовуйте його, бо в APL не буде працювати. Ну, UPS точно не буде працювати, бо в режимі UPS він найбільш вимогливий до вхідної мережі. Давайте UPS включу. Я думаю, VPS він не запрацює за жодних умов. Лише якщо у вас інверторний генератор і чистий синус, який не коливається взагалі. Так, в режимі UPS не працює. Ну і не мав би, в принципі, працювати. Тому використовуйте режим GEN, має працювати. Повертаю режим генератора. І так як тут буде йти навантаження 1 кВт на заряджання акумулятора, ще лишається 5 кВт, в принципі, чи 6 кВт навіть, які можна використовувати для живлення байпасом навантаження. У який синус поганий. В режимі заряду 10 А буде гірша синусоїда, ніж коли 80 А заряджає. Ось давайте встановлю 10 А. І бачимо, що синус гірший. Тому що пауер-фактор у нього на максимальному зарядному струмі, він гарний, він близько 1, як активне навантаження. А на режимі заряду 10 А там пауер-фактор не ідеальний. Тому навіть краще заряджати більшим струмом. Ось заряд 80 А струмом. Бачимо, як одразу вирівнюється синусоїда. Вимірюю фактичний час переходу інвертора на акумулятор, коли мережа втрачається. Це режим GEN зараз. І час переходу складає 2,5 періоди. 2,5 періоди втратились, і потім інвертор жовтим кольором генерує свій синус. Зараз перевірю ще режим APL і UPS. Вибрав режим APL, подаю напругу з мережі, бачимо, синусоїди синхронізовуються, інвертор підтягує свій синус, включив байпас і відключаю мережу. В режимі APL було втрачено приблизно півперіод, 10 мілісекунд. Заявлено в інструкції 20 мілісекунд в режимі APL переходу. Виходить навіть швидше, ніж заявлено. В режимі UPS має бути 10 мілісекунд. Тут так виходить, що ми півперіоду втратили небагато. Вибираю режим UPS, подаю напругу. Інвертор синхронізовує синус. Включаю байпас, починається заряджання акумулятора. Відключаю напругу. Взагалі ідеально перейшов, дивіться, ось оцей момент переходу. Взагалі нічого не втратили. Ідеально. По розмаху напруги видно, що напруга зросла, тому що мережа просівша зараз. Напруга збільшилась. Класно. І ще один момент переходу в режимі UPS. Менше, ніж півперіод втратили. Геть трошки у нас тут обірвався півперіод. Тому загалом в режимі UPS явно швидше переходить, ніж в режимі APL. Тому якщо підключаєте якусь критичну техніку на зразок комп'ютера, комп'ютер не має відключатися при такому переході. Швидкість переходу забезпечена. Підключив Wi-Fi адаптер, світяться всі 4 світлодіоди, є зв'язок із роутером, із сервером, дані передаються на сервер, кожні 5 хвилин відбувається оновлення даних, в порт RS-232 підключив. На телефоні використовується додаток Smart ESS. Я детально на ньому не буду зупинятися, я знімав окреме відео про оновлений додаток, бо останнє відео, коли я знімав про Smart ESS, це було вже там років 3, напевно, тому. І додаток сильно оновився, і загалом принцип додавання даталогера в додаток, прив'язки до Wi-Fi, він також змінився, я хочу це показати детальніше. В цьому відео немає резону, тут більше про інвертор, бо Smart ESS, ця програмка, вона використовується до багатьох інверторів, до китайських інверторів. В налаштуваннях даталогера видно, що час оновлення даних 5 хвилин. Я не знаю, можливо, через службу підтримки можна зменшити цей час. Наприклад, для інверторів DE можна через службу підтримки попросити зменшити до 1 хвилини. Тут не впевнений, що така можливість є. Але хоча б раз в 5 хвилин отримувати дані з інвертора також непогано. Чи варто купувати Wi-Fi адаптер? Особисто моя думка, якщо він коштує в районі 10-20 доларів, я би купував, не завадить, якщо будете користуватись хоч інколи. Якщо не плануєте взагалі користуватись, вам ця тема далека, то, звісно, не купуйте. І якщо коштує в районі 30 доларів, також я би не купував, тому що це досить велика ціна. Якщо купувати в комплекті з інвертором, він коштує в районі
чи 15 доларів, щось таке. Типу, такі гроші можна за нього заплатити, я вважаю, він не завадить. Давайте підведу короткі висновки. Кому буде корисний даний інвертор? Для тих людей, кому потрібна невелика потужність для резервного живлення. 100, 200, 300, 500 Вт потужності, 1000 Вт нехай. 1500 Вт інвертор також тягне, але синус починає обрізатися. І загалом все-таки великі струми, 140 А при 12 вольтах, провода будуть нагріватися і так далі. Можна використовувати, але не довгочасно. 2000 Вт інвертор не тягне взагалі. Ні з сонячними панелями, ні просто з акумулятором. Намагається скинути потужність і не тягне таке навантаження. Я запитаю у продавця, можливо, у виробника, чому вони взагалі на корпусі вказують 2000 Вт, якщо інвертор не тягне цю потужність. Це гарна альтернатива інверторам автомобільного плану, коли ви використовуєте окремо інвертор, окремо зарядний пристрій. Тут можна скомбінувати все в одному апараті, виставити потрібні параметри, заряджати великим струмом, реально до 80 А, без проблем, навіть з генератором можна заряджати. Жертвуємо трохи збільшеним холостим ходом інвертора, від акумулятора і від мережі, холостий хід в районі 30 Вт. Якби це був звичайний інвертор автомобільного плану з такою потужністю 1000-1500 Вт, він би споживав на холостому ходу в районі 10-15 Вт. Тут трошки більше. Але загалом не критично, я вважаю. На потужності до 500 Вт інвертор не сильно шумить, при потужності 1000 Вт шум вже такий середній, і при 1500 Вт шум вже суттєвий. Знаходитись в приміщенні з інвертором буде складно, він буде заважати. При заряджанні струмом 80 А інвертор холодний, для нього взагалі без проблем. А при навантаженні 1500 Вт від акумулятора низьковольтна частина суттєво нагрівається, хоча також це все в допустимих нормах. Інвертор має MPPT-контролер для підключення сонячних панелей, це великий плюс, і початкова напруга роботи від 27-28 вольт. Можна навіть підключити одну сонячну панель, взяти, наприклад, на 400-500 Вт, і інвертор буде без проблем з нею працювати. Максимальний струм MPPT 30 А. У відео показав роботу з генератором. Інвертор без проблем заряджає акумулятор від генератора. І причому не сильно спотворює синус звичайного неінверторного генератора. Також до плюсів віднесу наявність Wi-Fi модуля і передачі даних на сервер. Можна моніторити параметри і змінювати дистанційно, дивитися в режимі реального часу, з затримкою 5 хвилин, правда, дані по інвертору, напруги, струми, рівень заряду акумулятора і так далі. По Wi-Fi модулю і додатку Smart ESS зніму окреме відео. Дякую за перегляд і гарного дня!